Добрий день. Раді вітати всіх на онлайн-консультації лікарні ізраїльської онкології LISOD. Попри складний час, ми продовжуємо працювати і лікувати пацієнтів у двох локаціях – у Києві та Чернівцях. На календарі жовтень. У цей місяць ми приділяємо особливу увагу боротьбі з раком молочної залози. І сьогодні разом із нами найкращий експерт із цієї теми. Це доктор Навая Зігельманн-Даніелі з Ізраїлю, головний онколог ізраїльської системи медичних послуг Маккабі, спеціаліст із клінічної онкології та лікування захворювань внутрішніх органів, член міжнародних медичних організацій. Щиро вітаємо вас та дякуємо, що ви разом з нами та нашими пацієнтами. Dear Nava, it's a huge pleasure to see you. Thanks a lot for being with us and with our patients during this severe period of time for Ukraine. Just happy to have you here and would like to give you a couple of words to say before we are going to get to our question. Hi, Sava. Thank you so much for inviting me. I really missed you, and it's a pleasure to be here again. And since the last time we met, with everything going on in your country, I've been thinking a lot about you, and I hope peace will come to your country soon. But I will talk medicine now. Thanks a lot. So, Нава зазначає, що вона дуже рада нас бачити, дуже рада бути з нашою спільнотою пацієнтів і з нами. І, безперечно, за цей час багато думала про те, що відбувається в Україні, і бажає нам якнайшвидше прийти до миру, щоб мир був в нашій країні. Тому наразі вже перейдемо до запитань. Що ж, перше запитання у нас від Ольги. Через воєнний стан і бойові дії постає питання – лікувати рак молочної залози чи ні? Чи варто ризикувати життям, щоб їхати в лікарню? Чи можна почекати кілька місяців без лікування? Чи допускаються паузи в хіміотерапії, променевій терапії? So the first question was about the pauses in chemotherapy and with the radiation therapy. Question, and of course that your immediate safety is above all. And I think you should just consult with your oncologist how aggressive is your tumor and how quickly you need to get treatment. And some of the tumors do need immediate action and not too many breaks. And others, you may have some replacement pills for quite some time. So you get this consult to see what's proper. And of course, come to the hospital when it's safe to come. Ольга, доброго дня. І, безперечно, безпека – це переймання, яке існує наразі. Що я рекомендую, це відразу проконсультуватися з вашим лікарем-онкологом та поговорити про те, саме який тип раку молочної залози у вас і наскільки він агресивний. Деякі пухлини потребують швидкої терапії, яка повинна починатися відразу, і невелика кількість пауз допустима. Проте інші можуть мати певні невеликі паузи, і можна поговорити, наприклад, про варіанти заміщення з часом. І, безперечно, відразу звернутися до лікарні, як тільки буде безпечно. Thanks, and moving on to the second question. Друге питання від Юлії. У мене в родині не було жінок з раком молочної залози, але постійно чую про цю хворобу, тому виникло питання. Чому виникає рак молочної залози? Чи винні дезодоранти, бюстгальтери, травми грудей? Який спосіб життя допоможе не захворіти? So the question is about the lifestyle, which is going to help to avoid the breast cancer. Okay, so hi, Julia. Breast cancer is a relatively common disease, and in Western countries, it's 1 to every 8 to 9 women over their lifetimes. And the most common risk factor is just being female. So, women are 100 times more likely to be diagnosed compared to men. And also with increasing age, usually about 75% or more are diagnosed over age 50. And the median age in most Western countries is in the early 60s, like 62. And we don't know that brows or deodorant cause it. We don't know a lot why there is breast cancer, but we know that about 6 to 10% there is strong genetic factors. And in another 15%, we know that there is some family history. And we think that modifying lifetime with low animal fat and diet rich in fruit and vegetables, and at least 3 to 4 times activity if you can afford it for about 30 minutes per week, and avoiding hormone replacement therapy for more than 3 years after your menopause may give you some protection.
Що ж, доброго дня, Юлія. Безперечно, рак молочної залози – це досить поширене захворювання. Воно трапляється у одної жінки на кожні 8-9 жінок в західному світі. І найбільший фактор ризику, безперечно, це жіноча стать. Жінки в 100 разів мають більшу ймовірність бути діагностованою раком молочної залози, ніж чоловіки. Ми знаємо, що приблизно 75% діагнозів трапляються після 50 років. А найбільша медіана діагностики, тобто найбільша діагностика, спостерігається на початку 60 років. Зазвичай це 62 роки. Ми не знаємо дані стосовно дезодоранту чи бюстгальтерів, чи вони викликають. Проте, що ми знаємо, те, що 6-10% всіх діагнозів пов'язані з певними генетичними факторами, 15% асоційовані з наявністю сімейного анамнезу. Ми також знаємо, що модифікація способу життя може допомогти зменшити фактори ризику. Наприклад, як дієта з низьким споживанням тваринних жирів, дієта, яка насичена фруктами та овочами, і також займатися спортом щонайменше 3-4 рази в тиждень протягом 30 хвилин. І також уникнення гормональної замісної терапії щонайменше протягом перших 3 років після менопаузи. Це все може допомогти. Thank you for such a great and detailed answer. Going to move to the question number 3. Через війну змушена була покинути рідне місто, переселенка. У себе в лівій молочній залозі нащупала горошину. Я не знаю, що це. Не болить, не уявляю, що мені робити і з чого починати. Питання від Тетяни. So the question is about a palpable mass in the left breast from Tatiana. So hi, Tatiana, and I don't have your age. So, a very young woman, sometimes they have a lot of benign tumors, and the older you get, there is a higher chance that it may be related to tumor. I would just suggest that if you're able to see a physician, a surgeon, or get some breast imaging, and if there will be more answers, they might recommend some biopsy. Доброго дня, Тетяно. Мені не вистачає вашого віку. Якщо це молода жінка, то у молодої жінки досить часто можуть виникати невеликі доброякісні пухлини. Якщо це жінка старшого віку, і чим старше ця жінка, тим більше є ймовірність розвитку певних злоякісних утворень. Що я вам рекомендую? Це щонайшвидше звернутися до лікаря, до хірурга, зробити певну візуалізацію молочної залози і надалі, якщо буде необхідно, та буде необхідність в додаткових відповідях на питання, то це зробити біопсію для того, щоб уточнити цю патологію. Thank you. Then moving to the question number 4. Питання 4 від Інни. Допоможіть розібратися, у яких випадках після операції та хіміотерапії призначають променеву терапію при раку молочної залози. So the question is about the radiation therapy after the chemotherapy. Okay, so hi, Ina. So in most cases where you have breast conserving therapies, surgery, so most of the breast is remaining and just the tumor is removed, you have to give radiation to the rest of the breast. And this is done in most cases, especially if you need chemotherapy. The exception are some elderly women with very early tumors, which may get some hormone pills. And then there are some cases that even after removing the whole breast with mastectomy, you will need radiation to the chest wall. And also, there are cases where we radiate the lymph node regions under the arm and above the arm, and sometimes here in the chest and behind the chest bone. And this depends on the number of the lymph nodes that were involved at the time of the surgery. Доброго дня, Інно. Що ж, у більшості випадків, якщо проводиться органзберігаюча операція, тобто зі збереженням молочної залози, видаляється тільки пухлина, тоді необхідна променева терапія до залишкової тканини молочної залози, яка залишилась. Виняток складають похилі жінки з досить ранніми формами раку, і в цьому випадку може бути використання тільки гормональних таблеток. Також навіть у випадку мастектомії, це повне видалення молочної залози, може бути виконана променева терапія до грудної стінки, і це залежить від об'єму пухлини та стадії пухлини. Також інколи використовується променева терапія регіону лімфовузлів над та під молочною залозою, і це також залежить від об'єму операції та об'єму залучення лімфовузлів в патологічний процес. Thanks a lot. Then moving to the question number 5. Питання номер 5.
66 років. З 1990-х років запальний процес в обох молочних залозах. У 2000 році ставили діагноз фіброзно-кістозний аденоматоз. Прощупувались ущільнення, болючі при легкому дотику. На даний час ущільнення болючі, плюс молочні залози збільшилися за останні років 5. На останній мамографії судинні кальцинати правої молочної залози і судинні кальцинати по типу скорлупи лівої молочної залози. Як це лікувати? So this is the question about the clinical case, 66 years old. Okay, so most of the description in this case is of benign findings like fibrosis and calcium deposit in blood vessels or benign. There's some typical deposit of calcium that usually occur with cancer or precancerous cases. I'm not sure that this is the case, and the fact that it's 5 years now is encouraging that it's not cancer related, but I would encourage you to be examined by a physician to ensure what's the reason for your pain. Отже, картина, яку ви описуєте, скоріш за все, співпадає з доброякісним процесом. Причина з цим пов'язана з тим, що кальцинати не так часто зустрічаються у випадку онкологічних захворювань, проте можуть виникати в певних предракових станах. Проте, що мене також наштовхує на думку про те, що це не є онкологічне захворювання, це тривалість більше 5 років. Проте, в будь-якому випадку, я дуже рекомендую звернутися вам до вашого спеціаліста та до лікаря для того, щоб уточнити етіологію та причину виникнення болю. Thanks a lot. Moving on. Питання номер 6. Розпочала лікування раку молочної залози 2 місяці тому. Але моє місто дуже близько до бойових дій. Розглядаю варіант виїхати в іншу країну. Мене цікавить, чи відрізняються за кордоном протоколи лікування раку. До чого готуватися? Питання від Зої. So the question is about moving abroad and whether the guidelines for the treatment are basically the same in different countries. Okay, hi Zoya. So most of the protocols, they have very common rules. So if you move to another location, you probably get pretty similar treatment. And if it's safer for you to move there and make sure you complete your treatment, I would encourage you to do so. Доброго дня, Зоя. Насправді, протоколи, які використовуються в різних країнах, вони мають спільні принципи і надається досить схожа терапія. І тому, якщо переїзд до іншої країни дозволить вам закінчити вашу терапію, то я вас дуже заохочую це зробити, для того, щоб завершити відповідну терапію. Thank you. Moving to the clinical case number 7. 53 роки, маю рак молочної залози з метастазами в кістках. Неоперований, тип люмінальний А, естроген 80%, прогестерон 40%. ГЕР2 негативний, KI 67, 14%. Призначена гормонтерапія Ферестон плюс Золадекс та зоодронова кислота 1-28 днів. Приймаю 5 місяців. Чи правильно мені призначено лікування, чи потрібна хіміотерапія? Через який час потрібно робити повторні обстеження та які? Щоб розуміти, чи діють ліки. Питання від Али. So that's the question number 7 from our with the clinical case on the treatment. Okay, so I can't give you direct recommendation as I'm not your physician, but it sounds like you're treated for a tumor that occur in pre- or perimenopausal women, and they stopped your periods with the Zoladex and give you another pill, Fariston, which is similar to tamoxifen we give here. And they also give you some bone strengthening injection with the zoledronic acid. And the zoledronic acid, what we do here is usually after 3 months of injection, we change it to every 3 months, and the rest we continue. And it looks like appropriate treatment. You know, if you I don't know if you have availability in Ukraine to add some other medication to that, such as Ibrance or not. But this is a proper treatment. And usually your physician should see you every 2 to 3 months to make sure you're getting better. I don't know if they could evaluate some other lesions, not only on your bone, and then they could assess your bones. Usually they assess the bones every 6 months or so.
Так, але здається, ситуація наступна, що терапія пухлини відбувається в переменопаузі. Вони зупинили проведення ваших менструальних періодів за допомогою золодексу і також надають вам препарат Ферестон, який насправді є досить схожим до тамоксифену. І при цьому також укріплюють ваші кістки за допомогою золодронової кислоти. Ми використовуємо схожий механізм. Золодронова кислота протягом перших 3 місяців надається в ін'єкцію 1 раз в місяць, після цього ми переходимо на ін'єкцію 1 раз кожні 3 місяці. Я не можу надати прямі рекомендації, оскільки я не є вашим лікуючим лікарем, проте терапія, на мою думку, є правильною. Не знаю, чи є в Україні можливість додати деякі інші нові методи терапії і чи вони є доступними. Зазвичай ви повинні відвідувати свого лікаря для того, щоб проводити відповідний огляд та оцінку кожні 2-3 місяці, та оцінка кісток повинна відбуватися кожних 6 місяців вашим лікарем, і також оцінка інших вражень, якщо вони є доступні. Great. Moving on to the next question about the most accurate way to diagnose and to examine the breasts. Питання номер 8. Хочу пройти обстеження молочних залоз. Один лікар каже, що потрібно УЗД, інший – мамографія. Який метод найточніший? So it's question number 8. Yes, that's the question about which Okay, so is it most depends accurate on one. your age. So very young women usually undergo breast ultrasound, and women in their 50s, sometime in their 40s, we could start already mammography. So if it's just for, there is no findings and you just want to have screening, it depends on your age. Що ж, це насправді питання, яке залежить від віку. Якщо це молоді жінки, то достатньо тільки проведення ультразвукової діагностики УЗД. Якщо це вік 40-50 років і старше, тоді вже варто використовувати мамографію. Якщо немає жодних патологічних знахідок і це просто дослідження для проведення скринінгу, тоді, відповідно, питання буде залежати від віку. Great. Moving to the question number 9. Рак молочної залози – перша стадія. Операція секторальна в червні 2022 року. Гормональна терапія ГЕР-негативний. Видалено 14 лімфовузлів. Проведена променева терапія на молочну залозу в серпні. Приймаю тамоксифен, золодекс. КТ в жовтні, метастазів відсутні. Є невринома за результатами МРТ. Чи правильне лікування? 40 років, Оксана. So the question is from Oksana, 40 years old, about the sectoral resection which was performed in 2020. Hi, Oksana. It sounds like you had an early hormonal tumors, which was removed, and you get anti-hormonal treatment, which is appropriate. So this, I don't know all the details, but looks your physician are giving you proper therapy. Доброго дня, Оксано. Наскільки я зрозуміла, у вас рання гормональна пухлина, яка була видалена, і надалі ви отримуєте антигормональну терапію. Не знаю всіх деталей, проте, відповідно до моєї думки, на даний момент ця терапія виглядає відповідною та належною. Thank you. Moving on to the question number 10. Жінка, 40 років, 2 роки тому встановлений діагноз канцера правої молочної залози Т1Б, Н0, М0. Проведена квадранектомія правої молочної залози з лімфодисекцією, плюс променева терапія. За гістологічними висновками карцинома грудної залози G1 в 11 лімфовузлах метастази не виявлені. Естроген рецептори плюс 100%, прогестерон рецептори плюс 60%, HER2-нью мінус, KI67 5%. Зараз приймаю гормонотерапію Золодекс та Ферестон. Чи правильна тактика лікування? Якщо правильно, то скільки років ви рекомендуєте продовжувати таке лікування? Яке, на вашу думку, краще лікування, яке може бути доступно? Скільки років потрібно продовжувати гормонотерапію? І 2-5 років чи до закінчення менструальної функції? Питання від Вікторії. So that's a huge question from Victoria with the clinical case and a lot of sub-questions. So, Victoria, what I could say from your description is that you probably have very early and relatively slow-growing tumor. And again, it's not replacing like medical consultation. It sounds like you need probably 5 years of tamoxifen. And regarding the Zoladex, this may have additional role, but I'm not sure when it's indicated or not. If you give the Zoladex, you usually give the Zoladex for 2 to 5 years and the tamoxifen for 5 years. And sometime after 5 years, you discuss whether to continue with some pills. So the minimum will be like 5 years of tamoxifen, and then you have your treatment with the combination, and sometimes they just extend the pill for a longer time, but not the injections.
Вікторія, знову ж таки, не заміщую консультацію зі спеціалістом, проте мені здається, що у вас дуже рання і повільно ростуча пухлина. Зазвичай використовують 5 років тамоксифену і золодекс протягом 2-5 років в комбінації. І через період в 5 років ми обговорюємо знову необхідність подовження терапії, можуть певні пігулки будуть продовжені в використанні. Насправді, ось відповідно до цього така відповідь, тобто 2-5 років золодексу і 5 років тамоксифену. Переходимо до питання номер 11. Листопад 2019 року. Секторальна резекція, дані стосовно пухлини. Призначено 24 опромінення тамоксифен. В серпні 2020-го метастаз в печінку 3 см. Проведена резекція одного сегменту печінки, першого сегменту. Дані стосовно пухлини, позитивний естроген, негативний прогестерон, негативний хер-мінус, KI 67 до 50%. Призначено паклітаксел, карбоплатин через 6 через 21 день. Золодекс, фемара, летрозол. Контрольне КТ в лютому 2021 року. Чисте. Травень 2021 року. Метастаз в печінку. Кселода, золодекс. Зараз КТ чисте. Ремісія 1 рік. Один з провідних лікарів сказав, що я буду постійно метастазуючою пацієнткою. Яка ймовірність, що метастази більше не з'являться? Чи BRCA1 – це смертельний вирок? Питання від Олени. So this is also big clinical case with presence of metastasis. So hi, Elena, and thank you for sharing your case. And it's very important that you are responding. So it gives us to be optimistic. And if the disease will grow again, they will have to find out again appropriate therapy. And there are many appropriate options for you from what I see. And also because you have the BRCA carrier situation, you may be able to get some pills called PARP inhibitors that are specific for patients with metastatic breast cancer with the BRCA1 or 2 mutations. And there are more anti-hormonal therapies in addition to chemotherapy in your case, or hormonal and biological therapy, and it depends on the availability in the Ukraine. Доброго дня, Олено. Дуже чудово, що ви відповідаєте перш за все на терапію. Це додає нам певного оптимізму. Навіть якщо у вас будуть виникати нові пухлини і нові метастази, є дуже багато опцій стосовно терапії, які можна використовувати, і це можна побачити відповідно до вашого опису. Що стосовно BRCA1, є спеціальні пігулки, це клас препаратів, які називаються PARP-інгібітори, які використовуються саме у випадку мутацій BRCA1 та BRCA2. І також на додаток надалі може використовуватись певна антигормональна терапія та біологічна терапія, в залежності від тих опцій, які доступні в Україні. Thanks a lot, Nava. Then moving to the question number 12, a short one. Наступне питання від Христини. Як зменшити ймовірність рецидиву при раку молочної залози? So that's the question about the recurrence. Okay, hi, Christiana. So there are preventive methods depending on your tumor. So your physician may recommend some adjuvant therapy, like treatment to prevent the cancer from coming back after the surgery. And in addition, we recommend a low diet which is low in fat from animals and rich in fruits and vegetables and physical activities, and try to be smile also sometimes. Okay, thank you. Then we're going to translate that. Христино, доброго дня. Перш за все, це залежить від типу пухлини, які у вас присутні. Інколи лікарі можуть запропонувати певні ад'ювантні методи терапії, тобто додаткові методи терапії після видалення пухлини, тобто після проведення хірургічного втручання. Також на додаток ми рекомендуємо дотримуватися дієти з низьким вживанням тваринних жирів та дотримуватися дієти, в якій велика кількість овочів та фруктів. І також не забувати посміхатися. Thanks a lot. Moving to the question number 13 about the mastectomy and genetic tests. У мене діагностовано рак правої молочної залози, тричі негативний. Проведено лікування, тейтруда, паклітаксел і карбоплатин 3 місяці, цептат, цитоксан і доксорубіцин 2 місяці. Після мастектомії проведено генетичний тест. Виявлено PIK3CA 545K, Q546R, PTEN, Loss Exons 5-9. Гістологія показала PDL1, Кейтруда, DHS 22 045 39 F3 25. Запитання: після операції продовжувати лікування кейтрудою чи кселодою, чи замінити на алпелісіп? Дякую, Наталія. So that's the question from Natalia. Okay, hi, Natalia.
So I wasn't sure about the stage of your tumor, but if this was like a locally advanced triple negative, there was one large study called Keynote 522 where a patient got the Keytruda with chemotherapy with paclitaxel or taxotere with carboplatinum, and then the Cytoxan doxorubicin operated, and then they completed for 1 year of Keytruda, so it was usually 9 more months. The other markers that you mentioned, they may be relevant for metastatic disease, but if your tumor was removed and you're cancer-free, so then we don't use them at this time. Доброго дня, Наталія. Я не зовсім зрозуміла, яка саме стадія вашої патології. Проте, наскільки я зрозуміла, ми говоримо про локально прогресуючий тричі негативний рак молочної залози. І що стосується Кейтруди, було гарне дослідження Keynote, в якому використовує Кейтруду в комбінації з паклітакселом карбоплатином, а далі із цитоксаном і доксорубіцином. І відповідно до цього дослідження проводили терапію Кейтрудою ще протягом 1 року після того, як була проведена первинна хіміотерапія, тобто ще 9 місяців щонайменше, і результати були непогані. Всі інші маркери, які ви перечислили, вони скоріше стосуються метастатичної форми раку, проте в випадку, якщо пухлина була видалена і у вас немає активного онкологічного процесу, це не є актуально. Thank you. Moving to question number 14. Мамографія показала в обох залозах кісти. Як їх лікувати? Вік 59 років, Анна. So the question is about cysts. Okay, hi Anna. So cysts are usually benign finding. It's just some space, and you know there are never open spaces in the body, so it's just filled with some fluid. And usually it's not associated with cancer. If it grows and press and painful, sometimes they remove some of the fluid. If the cyst doesn't look totally like fluid, but if there is mass inside, then they need to sample that. Mm-hmm. Що ж, кісти – це доброякісні процеси, це певні порожнини. Оскільки порожнини не бувають полими, пустими в організмі людини, вони завжди заповнені якоюсь рідиною. І насправді кісти вони не асоційовані з онкологічними процесами. Можливо, інколи варто видаляти частину рідини, якщо ці кісти є симптоматичними, викликають біль або неприємні відчуття. Якщо є сумніви стосовно того, чим наповнені кісти, наприклад, не рідиною, а якимось іншим містом, тоді, можливо, варто провести біопсію та провести пункцію для того, щоб виявити, що це саме за кіста або утворення. Thank you. Moving to the question number 15. Мутація BRCA1 проведена профілактична двостороння мастектомія. За результатом гістологічного дослідження видаленого матеріалу апокринова метаплазія. Що це означає? Чи можна приймати в такій ситуації замісну гормональну терапію? Яєчники видалені також профілактично. Наталія. So this is the question from Natalia about the apocrine metaplasia. Hi Natalia, this is benign finding. This is not cancer. And if you're very young, you may actually get some couple years of hormones. In any case, we also recommend some hormone to the vagina to prevent dryness. If you're older, they may not recommend hormone replacement therapy just because sometimes there are remnants of breast tissue. But it sounds like you're healthy and continue with your life. Доброго дня, Наталя. Це доброякісна знахідка. Якщо ви дійсно досить молода, тоді можна протягом декількох років отримати певну гормональну терапію. Ми також інколи рекомендуємо інтравагінальні певні гормональні препарати. Проте у випадку, якщо це старший вік, тоді гормональна замісна терапія не завжди рекомендується. Проте у будь-якому випадку це доброякісна знахідка і просто потрібно продовжувати своє життя. Great. Moving to the question number 16. Наскільки інформативне обстеження МРТ при раку молочної залози? Питання від Ольги. So that's the question from Olga about the MRI. Hi, Olga. So MRI is more sensitive to detect breast cancer actually than mammography, but it's also very sensitive. So sometimes it detects a lot of other changes that actually turn to be benign. We usually use the MRI if the question was very dense breast or for young patients that are BRCA carriers. Дякую за питання. Отже,
Ольга, це МРТ – це досить чутливий метод, він навіть є інколи більш чутливим до раку молочної залози, ніж мамографія. Проте також можна побачити на МРТ, через те, що це досить високого якість зображення, інші доброякісні зміни, які можна побачити в молочній залозі. Ми зазвичай використовуємо МРТ для діагностики досить щільних утворень або щільних молочних залоз, і також для пацієнток, які є носіями BRCA1 та BRCA2 генів. Thank you. Moving to the question number 17. Чи підвищують ризик розвитку раку молочної залози протизаплідні пігулки? Скільки їх можна приймати без шкоди для здоров'я? Вікторія. Питання від Вікторії. So the question is from Victoria about the contraception pills. Hi, Victoria. So this is an excellent question, and scientists are trying to show that it does or doesn't increase a little bit, and usually it's considered safe to take the modern contraceptive pills, and they have very important role to prevent pregnancy when it's needed. So rarely we see slight increased risk within the year after taking, which subside once you stop it. And we usually don't consider that to be a high risk condition. So I would encourage, if you need to take birth control pills to prevent pregnancy, it's important to take it. And if you're approaching like your 40s, you may have mammography before you start taking them. Вікторія, дуже дякую. Насправді чудове питання. Отже, насправді досить багато науковців наразі намагаються довести, що це або безпечно, або небезпечно. Проте більшість досліджень демонструють, що це безпечне використання протизаплідних пігулок для контрацепції, для попередження небажаної вагітності. Інколи рідко можна побачити невелике підвищення ризику через рік після початку прийому контрацептивних пігулок. Проте при зупинці використання протизаплідних пігулок цей ризик зменшується відразу. Тому зазвичай ми не вважаємо це якимось фактором ризику розвитку раку молочної залози. І обов'язково, якщо вам потрібно приймати протизаплідні таблетки для попередження небажаної вагітності, заохочую вас це робити, це необхідно. Також, якщо вам біля 40 років, тоді, можливо, варто почати та зробити мамографію перед тим, як ініціювати протизаплідні пігулки. Thank you. Moving to the question number 18. При раку молочної залози, чи всім жінкам потрібно здавати аналіз на мутації BRCA1 та 2? Як їх наявність впливає на тактику лікування? Можливо, потрібні ще якісь генетичні дослідження? Євген. So that's the question from Eugene about the BRCA1 and 2 mutations. So hi, Eugene. So I will try to look for the practical, when it's practical to do the test. First, we usually recommend the test for women that are diagnosed at earlier ages, below age 40. And also if there is a strong family history and we think it may be related to genetic factor. As far as treatment, we do test patients with metastatic disease if we have the option to give them the pill that I mentioned before. And there are now data also in early, very high risk patient. Some of them may benefit from the pill for 1 year, but it's not available yet in many countries for these indications. And sometimes it can affect the surgical decision whether to preserve the breast or not. So if there is no metastatic disease, if you are not very young, if it's not something that your immediate treatment will take it into surgical consideration or pill use, you're not forced to do the test right now. It's more important to get the appropriate treatment for your case and to be concentrated there. Отже, відповідаючи на це запитання, я завжди намагаюся бути практичною в своїй практиці. Зазвичай ми рекомендуємо проводити тестування на наявність BRCA1, BRCA2 мутацій для пацієнток, які були діагностовані в молодому віці до 40 років, які мають анамнез наявності онкологічних захворювань в сімейному анамнезі, тому що ми підозрюємо певний генетичний фактор. В такому випадку ми рекомендуємо проводити тестування на BRCA1. Також у випадках, коли це пацієнти, в яких вже є метастази, і ми можемо використовувати певні пігулки, які я вже згадував під час попередніх своїх відповідей. І також у нас є дані, що протягом 1 року такі пігулки можуть бути корисними для пацієнтів, які є раннього високого ризику. Проте це показання не зареєстровано в багатьох країнах. Також інколи цей тест може впливати на хірургічну тактику, чи проводити орган-зберігаючу операцію, чи ні. І
В випадку, якщо у пацієнтки немає метастаз, це не молода пацієнтка і не має жодного впливу на хірургічну техніку, тоді не обов'язково проводити це тестування і зосередитись просто на необхідній терапії в вашому конкретному випадку. Thank you. And then moving to the question number 19. Якщо є одиничний метастаз в кістках, чи можна робити операцію на грудях при раку молочної залози? Рекомендації лікарів різняться. Софія. The question is from Sophia about the presence of a single metastasis in the bones. So hi, Sophia. So I think it's possible to perform and cure. I would be careful because I'm not your physician. I don't have all the information, but sometimes you can give a very high radiation dose to a single bone metastasis and then take good local treatment of the breast with the surgery and also the systemic treatment with the chemotherapy or biological or hormonal, whatever is appropriate. And I remember patients that I used this approach and I've been following them for many, many years and they were healthy. Отже, Софія, дякую. Мені здається, що можливо вилікувати такий стан. Проте, знову ж таки, потрібно бути обережною в своїй відповіді, оскільки я не є вашим лікуючим спеціалістом і в мене немає всіх деталей. Отже, що варто робити і що можна зробити в таких випадках? Це надати високе дозування опромінення до метастазу, який знаходиться в кістці, використати променеву терапію. Після цього локально, місцево провести терапію в молочній залозі та видалити пухлину. І після цього надати системну терапію також. Це може бути гормональна, біологічна терапія, хіміотерапія, в залежності від того, яка є необхідність. І ви знаєте, у мене були пацієнти в моїй практиці, в яких я застосовувала такий підхід, і після цього я ще багато років спостерігала за цими пацієнтами, і вони були здорові. Thank you. So we are getting to the last 4 questions. Question number 20. Питання від Юлії. Рак молочної залози, 4-та стадія. Що робити, коли є метастази? So that's the question about the 4th stage of breast cancer. Okay, so hi, Natalia. And so it takes some hours to treat metastatic cancer, but actually breast cancer, there are a lot of treatment options to try and put the cancer under control. And so usually depends on your tumor, whether your tumor is going to respond to hormonal or to chemotherapy or biological treatment or immunotherapy. And also we have to treat what we call palliative treatment. So like if you have very painful bone metastases, they may need to be radiated to ease on the pain and get some injection to strengthen the bone, like Sumera. So you have to find a good doctor that you trust. Юлія, дякую за запитання. Зазвичай складно лікувати рак, в якому вже є процес метастазування. Проте у випадку раку молочної залози є декілька опцій терапії, які доступні. Насправді їх досить багато. Ця терапія буде залежати від типу пухлини і в залежності від того, на яку терапію ваша пухлина та метастази будуть відповідати – гормональні, біологічні і так далі. Це перший пункт. Другий, про що не варто забувати, це паліативна допомога. Наприклад, якщо є болісні метастази в кістках, то варто проводити променеву терапію цих болісних метастазів для того, щоб зменшити відчуття дискомфорту та болю і надавати певні додаткові препарати для зміцнення кісткових структур. Thank you. Moving to the question number 21 from Tetiana. Підкажіть, чи можна через кілька років після лікування раку молочної залози планувати вагітність? Чи збільшується ризик рецидиву? Чи були у вас в практиці випадки, коли жінка народжувала після лікування раку молочної залози? So that's the question about the pregnancy after the breast cancer treatment. Okay, so hi, Tatiana. And usually you can get pregnant. Sometimes they say like wait for 2 years to see that everything is okay. And you must be sure that you're off treatment. So you have to, like if you're taking tamoxifen, you have to stop that for 6 months before you get pregnant. And we don't think that pregnancy does increase the risk of cancer coming back, but you have to tell your doctor and they have to examine you before the pregnancy and after. So if you want to become pregnant, it's usually safe.
Тетяна, дякую за запитання. Що ж, зазвичай рекомендація наступна: зачекати 2 роки після терапії, впевнитися, що все в нормі і немає рецидивування. Після цього варто зупинити будь-яку терапію, яку ви використовуєте на цей момент. Особливо це стосується тамоксифену. Потрібно його зупинити щонайменше протягом 6 місяців перед початком вагітності. І, безперечно, варто про це пам'ятати. Ми не думаємо, що вагітність збільшує ризик розвитку раку молочної залози і підвищує ризик рецидивування цієї патології. Проте варто зазначити це вашому спеціалісту та бути оглянутими до та після вагітності. Питання від Світлани. Мені 69 років, пережила окупацію в Бучі і вважаю, що рак з'явився після цього страшного стресу. Низькодиференційована карцинома неспецифічного типу НСТ грудної залози. ER+, PR-, HER2 негативний 3+. KI 67-50%. Протокова карцинома грудної залози, комедосолідний тип, ядерна атопія висока, аксилярний лімфовузол ліворуч, метастаз інвазивної карциноми. Пройшла 4 хіміотерапії. Онтрузант, доцетаксел, карбоплатин. Рекомендують 6 курсів. На 25 жовтня планую повторне КТ. При зовнішньому обстеженні хірург вважає, що є поліпшення та зменшення пухлини. Буду вдячна за ваші рекомендації щодо подальшого лікування. So that's a complex case regarding the 4 chemotherapies and the data that you might see there. Okay, so hi Svetlana, I'm glad you're responding. I assume Ontruzant is what we call trastuzumab, which is anti-HER2 directed antibody. Depends on the option. Sometimes we add to that another drug called pertuzumab, but Ontruzant was the chemo that you're getting is very appropriate treatment. And after the surgery, we usually complete the year of anti-HER2 directed biological treatment. So if, for example, you got 6 courses, you get another 12 of Ontruzant without the chemotherapy. Also, in some places where you have availability, if there is still cancer at the time of the surgery, they may change the trastuzumab to another biological agent, which I don't know if it's available for you, but I think you're getting very appropriate care, and I'm glad you're responding. Дуже дякую, Світлано, і перш за все чудово, що є відповідь на терапію. Мені здається, що онтрузант – це те, що ми називаємо анти-HER2 терапією в нас, інше найменування препарату. І насправді ми використовуємо досить активно саме такий підхід та таку терапію. Зазвичай, якщо використовується 6 курсів загальної терапії, тоді ще 12 може бути використано онтрузанту. І насправді надалі можемо перейти на інший біологічний препарат, якщо він доступний в вашій країні. Проте, відповідно до думки і того, що описано, ви отримуєте відповідну та належну терапію, і знову ж таки я дуже рада, що ви відповідаєте на цю терапію. Thank you. And we got to our last question for today. Ми підійшли до нашого останнього питання, шановна аудиторія. Це питання від Наталії. Мне 54 года, выделение из груди буроватого цвета. Во время войны начались и уже полгода. Маммографию делала, онкологию отрицают. Образований никаких нет. Прикладывала димексид по совету онколога. На какой-то период выделения исчезли, а потом снова появились. Что это может быть? So that's a question from Natalia, which is going to be the last question for today, about the discharge from the mammary gland. So I wasn't sure I understood all the terms here, but it looks like you had some brownish or bloody discharge and they didn't find it explanation or mammography or ultrasound. So sometimes they would do additional tests like either MRI or something. They even do like injecting through the nipple some dye and looking if there is one of the duct filled with some polyps or a tumor. So it's usually a surgical question. I would see a surgeon and see if anything else could be done for you. Дякую, Наталія. Я не зовсім все зрозуміла з вашого питання. Проте, відповідно до того, що я зрозуміла, є певні виділення коричневого кольору і не було виявлено на мамографії будь-якої причини виникнення цих виділень. Що б я зробила і що ми зазвичай робимо, це використовуємо додаткові діагностичні методи. Наприклад, МРТ. Це може бути інколи такий метод, або, наприклад, ін'єкція навіть певні через соски, для того, щоб оцінити наявність певних інших структур чи захворювань. Наприклад, причиною можуть бути поліпи. Проте, зазвичай, це хірургічне питання, і на вашому місці я б звернулася до хірурга. So, dear Nava, thanks a lot for answering all of those questions. I'm going to say a couple of final words before we are going to end our talk. Шановна аудиторія, дуже дякую, шановні пацієнти, за те, що були сьогодні з нами. Я нагадаю, що це була онлайн-консультація лікарні ізраїльської онкології LISOD, а сьогодні з нами був найкращий експерт з теми раку молочної залози,
А жовтень місяць, він саме присвячений боротьбі з раком молочної залози. І з нами сьогодні була доктор Навая Зігельманн-Даніелі з Ізраїлю, головний онколог Ізраїльської системи медичних послуг Маккабі і спеціаліст з клінічної онкології. Nava, on behalf of the whole audience and all Ukrainians who you support in this severe period of time, I'd like to thank you once again for this great consultation. Thank you for having me, and I hope to see you back in next October. Be healthy and hope peace come to your area. Дякую за те, що запросили, і сподіваюся, що побачимося найближчим часом і обов'язково наступного жовтня. Дякую.